Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. Близько 300 людей протестували в Микулинцях Теребовлянського району проти ввезення 98 евакуйованих з Китаю людей. Про це повідомила заступниця голови райради Ольга Трапова. За її словами, 20 лютого до санаторію Медобори, що в селі Конопківка біля Микулинців, можуть привезти евакуйованих з Китаю. Вони мають перебувати там 14 днів. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь повідомив, що офіційного підтвердження цієї інформації немає. За його словами, місце для карантину шукають в усіх областях України. Немає інформації про те, що евакуйованих з Китаю людей привезуть на Тернопільщину і в поліції, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Директор санаторію Василь Мартинюк каже, що йому повідомили, що Медобори і ще кілька закладів для карантину підходять. У Миколинцях провели публічну сесію селищної ради. Голова селищної ради Петро Осіпчук зачитав звернення до президента і Верховної Ради України. Ми категорично проти заселенню евакуйованих громадян з Китайської Народної Республіки в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району Тернопільської області. Даний санаторій не пристосований до такої надзвичайної ситуації. Територія села Конопківка визнана курортною зоною нашої громади. Медичні заклади громади не пристосовані до таких епідеміологічних ситуацій. Громада обурюється, збирається на мітинги, перекриває дороги, це є факт. Ми не можемо допустити даної ситуації, де як вона становить загрозу здоров'ю та жителі громадян, а також довколишньому середовищу. Усі 20 депутатів, присутніх на публічній сесії селищної ради, одноголосно проголосували за це звернення. Більше про це дивіться в наступному випуску новин о 17-й годині. Медичні заклади Тернополя не готові прийняти пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василь Данчак. На нашій госпітальній базі визначено дві госпітальні бази. Це є інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, а також інфекційне відділення дитячої міської лікарні. Є боксовані бокси, боксовані приміщення, але їх є обмаль, і це розраховано фактично на окремі поодинокі випадки захворювання. Якщо мова буде йти про поширення, про спалах інфекції, ну це буде складно, і ми не маємо матеріально-технічної бази, щоб забезпечити допомогу таким хворим. Василь Данчак каже, оскільки лікарні, які визначені госпітальними базами, обслуговують пацієнтів не лише з Тернополя, а й області, неодноразово зверталися до облдержадміністрації за допомогою в забезпеченні належної матеріально-технічної бази. У Тернополі вшанували пам'ять загиблих бійців під час оборони міста Дебальцеве Донецької області. Біля меморіальної стели загинули за волю України. На площі біля пам'ятника Степану Бандері відбувся мітинг-реквієм. За словами співорганізатора заходу Дмитра Гайдуцького, вшанувати загиблих бійців російсько-української війни прийшли близько сотні осіб. Це батьки та родичі загиблих бійців Тернопільщини, добровольці, ветерани російсько-української війни, волонтери, нацгвардійці, військовослужбовці Тернопільської 44-ї артилерійської бригади та керівництво області і міста. Учасники реквієму помолилися за героїв Небесної Сотні та згадали усіх загиблих українських воїнів. Меморіальну стелу «Загинули за волю України» в Тернополі відкрили 3 вересня 2019 року. На трьох мармурових плитах стели викарбовані 105 прізвищ загиблих бійців з Тернопільщини. Автор проєкту – український архітектор Данило Чепіль. Над створенням пам'ятника він працював місяць. На всі роботи з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень, повідомив директор Тернопільського об'єднання парків культури та відпочинку Микола Лесів. Зимові бої за Дебальцеве або Дебальцівський плацдарм тривав з 21 січня до 18 лютого 2015-го. 20 лютого того року помічник міністра оборони Юрій Бірюков оприлюднив дані, де було сказано, що під час боїв на Дебальцівському плацдармі з 18 січня по 18 лютого загинуло 179 українських військових. 110 військових потрапили в полон, а 81 зник безвісти. Від початку року під час боїв за Дебальцеве загинуло 2911 бойовиків. Під час припинення вогню 15 лютого 868. І мітинг-реквієм «Ангели пам'яті» відбудеться сьогодні в Тернополі на площі Героїв Євромайдану. Його організовують у пам'ять про розстріл Героїв Небесної Сотні 18 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у Києві. Там будуть наші кореспонденти. Дивіться репортаж про це о 19-й годині. 6 років сьогодні минає від початку завершального етапу Революції Гідності. 18 лютого 2014-го учасники революції 10
10-тисячною ходою рушили до будинку Верховної Ради на вулиці Грушевського вимагати покарання винних у побитті євромайданців. Тоді силовики «Беркуту» закидали їх гранатами і стріляли у них з рушниць. Ввечері у той день поранення отримав 29-річний Олександр Капінос. Наступного дня він помер. Один із героїв Небесної Сотні, який народився і проживав на Кременеччині у Дунаєві. Яким він був і яким запам'ятався рідним, дивіться далі. Оце такий був. Це трудяга, і трудяга, який, ну, якого світ знає, якщо чесно. Мама Олександра, Олена Капінос, показує фото сина, де він на комбайні. Каже, Сашко займався фермерством, з дитинства допомагав батькові. Оце перше їхнє дітище, яке вони придбали своїми мозолями, може і трохи і в позичку влізли, але це перше, чим вони раділи. І отут він дійсно показує, наскільки любов ота господарська в ньому живе. Пам'ять про Олександра і ці світлини. Зберігаються вдома також його нагороди і кобзар, який, каже мама, Сашко носив із собою завжди. У нього кобзар був майже такої розмірів, як оця книга. Але ми його кобзар положили йому з собою. Будемо грати? А це відео із сімейного архіву Капіносів. Олександр грає на бандурі племінниці. Музичної освіти він не мав, розповідає Олена Капінос. А це вже кадри з Майдану. Батько воював, він за Україну голову поклав. Цю гітару після смерті Сашка передали його родині. Тепер на ній грає молодша сестра Наталя. Дуже любив і гітару, і бандуру, але надав перевагу бандурі і сказав, ревнує мене. Якщо граю на одному музичному інструменті, ревнує інший. Граю на бандурі, ревнує гітара. Мати Олександра розповідає, її син часто організовував вечорниці в селі. Ось це відео з вечорниць, на яких Сашко проводить майстер-клас народних танців. А це кадри Різдва у 2013-му. Олександр з односельчанами водили козу. На зібрані тоді кошти він запропонував збудувати для дітей дитячий майданчик, розповіла сестра Наталя. Завершували будівництво після його смерті. От саме цих дві гойдалки, оця і ця, був закуплений за ті гроші матеріал, щоб їх зварити. Зараз дощ, то тут не можна побачити дітей, але коли сонячно, коли літо, коли тепленько, то тут всі сюди сходяться і життя вирує. Також Сашко облаштував у селі спортивний зал. Ось так приміщення виглядає сьогодні. Сашко любив здоровий спосіб життя і так само спорт. Він завжди, от, як вдома працювали, ніби ж за день напрацьовуєшся, він ще вечором завжди займався спортом. Навчався Олександр Капінос у Дунаївській школі, яку закінчив із золотою медаллю. За словами директора Миколи Чоповського, учнем Саша хотів відкрити музей історії села. Після його смерті реалізували задум. Сьогодні тут фото Сашка, його грамоти, атестат і медаль. На днях, перекидаючи архіви, знайшов ще одну таку пам'ятку. Це контрольний диктант з української мови. Учня другого класу ще Сашка Капіноса, бачите? І оціночка за диктант. Ну, і це ми також долучимо до експонатів музею. На Майдан до Києва Олександр поїхав після побиття студентів 30 листопада 2013 року, пригадує брат Сергій. Каже, там він познайомився з Оленою Котляр, вони хотіли одружитися, але 18 лютого 2014 року Олександр отримав поранення на Майдані біля будинку профспілок. Наступного дня він помер у лікарні. На другий день зранку подзвонила Оленка, сказала, що йому зробили операцію, все нормально, що мають його забирати з лікарні, тому що тоді було, міліція ходила по лікарні, шукала майданівців, що мають забрати, що він говорив, що в нього стріляли, питався, чи знайшли кулю. І пів десятої ранку другий раз подзвонила Оленка, сказала, що Сашко помер. Від крововилива після операції.
Поховали Олександра Капіноса на місцевому Дунаївському кладовищі. На його пам'ятнику написали: «Я любив вас усіх та найбільше любив Україну». Таким усміхненим, життєрадісним і завжди з таким поглядом десь, як би сказати, туди, далі, гострим поглядом вперед. Отаким, таким він був і таким він є в серці і таким, мабуть, нам і лишиться. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Небесна сотня – збірна назва учасників Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності в грудні 2013-го, лютому 2014-го. 21 лютого 2014-го офіційна влада, влада України офіційно визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулось прощання з Небесною сотнею. 11 квітня того ж року міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який тоді був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих – 105 осіб. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого. Його встановлено указом президента України Петра Порошенка від 11 лютого 2015-го. Серед Героїв Небесної Сотні – семеро наших земляків. Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Всі вони указом президента України удостоєні звання Героя України. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!